Пам'ятний подарунок від своєї сім'ї отримав відомий український режисер і актор Ярослав Геляс. На будівлі Закарпатського обласного театру «Ляльок-Бавка» першому «Гамлету» української сцени відкрили меморіальну дошку. Вас вітає Ярослав Томович Геляс. На будівлі театру вже є доска Миколи Садовському, він як був як засновником професійного театру на Закарпатті. Також сьогодні до 100-річчя Ярослава Томовича Геляса, народного артиста України, актора, режисера. Відкривається ще одна меморіальна доска. Місце розміщення меморіальної дошки вибрали не випадково. Як розповів син актора, саме тут батько пропрацював свої останні професійні роки, де дав нове життя Закарпатському театру, який на той час переживав не найкращі часи. Він працював і в Харкові, і в Одесі, і в Києві, і в Тернополі. Але коли він категорично відмовлявся бути комуністом, тут йому запропонували прихисток в Ужгороді. Він сказав, я буду відроджувати театральне мистецтво в саме цьому місті. Сама композиція меморіальної дошки була виконана із міді. Як розповідає її автор, час, потрачений на спорудження дошки, тривав не надто довго. Саме важке та довготривале в цій справі – це задум, якою повинна бути композиція. Вона ж з овацій присутніх гостей вийшла вдалою. Якщо брати так, то час більше затрачувався не те, що на фізичну роботу, а якраз як от її придумати, чи вона буде сидіти, чи вона буде так цікаво виглядати, чи не буде. По реакції людей, які тут стоять, я вижу, що воно має… має право на життя. Після відкриття меморіальної дошки на гостей чекав також ювілейний вечір, який відбувся на сцені театру «Ляльок-Бавка». Тут були представлені кращі театральні сцени, автором або ж виконавцем яких був Ярослав Геляс.